Перед тим, як почати тренування виходу на дві руки, вам потрібно чітко розібратися, що варто робити і на які дії, навпаки, не слід витрачати ваш час. Спершу ми навчимося робити вихід, а потім і прогресувати у кількості. Скажу одразу, якщо ви довго застрягли на етапі виходів на одну руку та будете збільшувати їх кількість, це не наблизить вас до виходу на дві руки, а навіть зашкодить подальшому їх вивченню. Річ у тім, що це зовсім різні за технікою елементи, і потім важко буде перевчитися, щоб закинути одночасно дві руки. Певно, хтось мене зрозуміє. Але на одну руку все ж треба мінімально освоїти на старті. Тому спершу навчіться по 2-3 виходи на кожну руку, не більше, щоб отримати мінімальний запас сил. І тоді вже можна вчити техніку виходів одночасно на дві руки. Техніка із закиданням однієї руки у прапорець більше травмує суглоби, лікоть та плече, ніж у виході одночасно на дві руки. Пропорційно розподіляється навантаження. На цю тему на деяких YouTube-каналах проводили експерименти, які показували, як небажано навантажуються суглоби, що призводить до травм. Досвідчені атлети підтверджують, що для початку вивчення виходу на дві буде достатньо підтягуватись 12-15 разів. І разів 8-10 відтискатися від турніка зверху. Я ж свій перший вихід зробив у 2012-му, коли підтягувався разів 16 і віджимався від турніка разів 15. Також вже робив по 5 виходів на одну руку, кожну, і застряг на тому етапі. Також буде корисно навчитися разів 6-8 підтягнутися до пресу або до низу грудей. Я дуже затягнув з виконанням виходу на дві, бо не міг розібратися з технікою, як потім підказав мені друг, і в мене одразу вийшло. Бо мінімальна базова підготовка і сили вже були. Якщо ви ще досі задаєтесь питанням, як зробити вихід на одну, то варто сфокусуватися на підтягуваннях. Коли буде разів 10, то ви вже зможете робити спроби перекинути одну руку. У вас вже будуть потрібні сили, і не треба робити це різко. Коли спрогресуєте по 2 рази для кожної руки, тоді переходьте до вивчення виходу на дві за наступною методикою. Отже, вихід на дві складається з 3 частин. Перше – це високе підтягування, далі момент перекидання ліктів за перекладину, що найскладніше зробити, і далі, коли закинули корпус на турнік, напевно, найлегше – це витиснути себе від турніка на прямі руки. У першій фазі вправи, тобто коли ми підтягуємося, працюють м'язи спини, плечовий пояс, біцепси і передпліччя. Друга фаза, коли ми віджимаємо себе від турніка, тут працюють м'язи грудей, трицепси. Тому буде достатньо тренувати для зміцнення сили базові вправи, підтягування і віджимання, щоб зміцнити ці цільові м'язи. Ви, звісно, можете підтягуватись у якісній техніці і віджиматися від турніка, але момент перекидання ліктів – це суто технічний момент. Існує 2 види виходів. Технічно – швидкий вихід, класичний. І силовий, повільний. У кожного своя техніка. У другому варіанті будуть підключатися ще й м'язи-стабілізатори. Важливо добре розминати лікті й плечі, адже в момент перекидання рук відбувається різке навантаження на ці суглоби. Варто робити обертальні розминочні рухи і ще бажано деякі додаткові спеціалізовані рухи з тренувальною гумою легкого супротиву. Її часто використовують борці. І коштує вона дуже дешево. Далі, щодо положення кистей. Потрібен закручений глибокий хват. Хтось скаже, що так легше, і це взагалі читерство. Але якщо ви не вмієте вихід або робите на 1-3 рази нестабільно, то глибокий хват вам допоможе. Коли вибухової сили ще недостатньо, щоб підлітати над турніком, то закинути корпус на турнік допоможе правильне розгойдування. Про це трохи далі. Попередньо розігрійте кисті і спробуйте повисіти в такому положенні секунд 15. А потім навчіться підтягуватись разів 5 отак. Хват повинен не сповзати, а бути закрученим постійно. Вибухові високі підтягування для виходу теж краще тренувати цим хватом. Спершу спробуйте з гумою, якщо важко, щоб відчути техніку. А також, якщо почнете підтягуватись з вагою 5-7 кг невеликою, то вибухової сили з часом стане більше. Тоді зможете підтягнутися вище. Атлети, не забувайте підтримати відео вподобайкою, підпискою на канал, якщо подобається. Це моя мотивація. Перевага такого хвату у тому, що при перекиданні рук не потрібно буде провертати кисть додатково на турніку, коли закинете тіло. Обов'язково спробуйте такий глибокий хват із магнезії для додаткового щеплення, щоб не зіскочити. Отже, головною помилкою тих, хто підтягується відносно багато, наприклад, близько 30 разів і більше, і при цьому вони не можуть зрозуміти, як же закинути лікті. Йде або через одну руку, або взагалі не виходить.
Уся річ у тім, що, по-перше, сформувалася м'язова звичка – опускатися, як при підтягуваннях, після наближення підборіддя до турніку. Підтягнулися і одразу вниз. Тіло не розуміє, що ви від нього хочете. А по-друге, ці люди тягнуться саме підборіддям до турніка, а не намагаються його обійти, закинувши корпус зверху, не роблять уявну дугу у повітрі. Як це виправити, ми розглянемо далі у відео найпростішу техніку. До речі, нагадаю, що мій стаж силових тренувань у воркауті із 2011 року. Пишіть мені в особисті повідомлення за допомогою з індивідуальними програмами тренувань та харчування. Читайте десятки задоволених відгуків на моєму сайті, посилання під відео. А також за символічну підтримку донатом на зручну суму я надішлю вам свою книгу. Там помилки у тренуваннях, раціон харчування та великий матеріал щодо збільшення підтягувань. Посилання я залишу у закріпленому коментарі під відео. Отже, легше буде зрозуміти техніку виходу із дугою, якщо ви спершу опинитесь в положенні на прямих руках над турніком. Наприклад, зробивши підйом переворотом або через вихід на одну руку. Ось ви вже угорі. Далі з цього положення опустіться вниз, тримаючи ноги і все тіло напруженим. І внизу випрямивши руки, і коли тіло зайде трохи перед турніком, відразу ж почніть робити знов підтягування. Наголошую, коли ваш корпус і ноги ще трохи знаходяться попереду турніку. А потім, підтягнувшись, у моменті, коли підборіддя майже біля поперечини, ми одночасно підгинаємо ноги в колінах і в цей момент закидаємо лікті через турнік на інерції. Рух має йти якби по дузі, якщо спостерігати збоку. І все перераховане виконується в єдиному русі без пауз. Це я просто детально описав. Подивіться ще раз. Для створення цієї дуги ще фішкою буде, коли ви після опускання згори в нижній точці подасте корпус вперед, а плечі назад. Тобто потрібно створити більший кут у плечах для кращої початкової інерції, щоб на амортизації вилетіти вгору. Можливо, складно звучить? Подивіться. Для цього потрібно попередньо розтягувати плечі, щоб не травмуватися у такому куті. Навіть коли ви вже навчитеся робити впевнено кілька виходів на дві, то самі помітите, що найперший вихід на дві з нижнього положення буде зробити важче, а наступні легше, коли опускаємось зверху. Так ви витрачаєте менше сил. При цьому це не означає, що всі виходи будуть виглядати якось у читерській техніці. Ця інерція буде прихована. Подібними фішками користуються і рекордсмени у цій вправі. Коли техніка відточиться, то цей момент інерції і мінімальної допомоги ногами будуть непомітні для тих, хто спостерігає за вами. Ноги з часом теж зможете вирівняти. Застрибуємо на турнік із землі. Треба знайти такий, щоб був вам висотою по груди або по підборіддя. Робимо на сумарне число спроб і з часом збільшуємо об'єм такого навантаження. Це треба, щоб розуміти процес перекидання ліктів. Треба оминути турнік по дузі, а не намагатися підтягнутися, як ви це робите зазвичай. У кого є можливість, можна придбати тренувальну гуму для підтягувань і робити з нею виходи з повного вису на рівних руках. Так краще розвинеться розуміння техніки. Тіло зрозуміє, які рухи робити і м'язи напружувати. Теж виконуємо на загальне число спроб за тренування і збільшуємо об'єм спроб, поступово використовуючи легшу гуму. Також можна робити підводящі вправи, щоб виконувати у силовій манері. Це негативна фаза, повільні повторення і статика у точці перекидання рук. Перша негативна фаза. Вона допоможе краще адаптуватися до перекидання рук. Не обов'язково робити опускання повністю вниз. Головне зосередитись саме на повільному проходженні ліктів під турніком. І тоді застрибуйте і робіть нове таке повторення, відпочивши. Теж виконуємо на загальну суму спроб. Закінчуємо, коли вже починаємо дуже швидко провалюватись вниз від нестачі сил. Нам потрібно саме повільно. Якщо це вам важко, то знову ж таки можете пробувати опускання з гумовою петлею. Наступну вправу можна робити на статику. Вийдіть будь-яким способом в упор на рівних руках над турніком і опустіться до того моменту, поки лікті не падають різко вниз під турнік. У цьому проміжному положенні затримайтесь на максимум часу. Такі підходи варто робити ближче до кінця тренування, тому що велике навантаження на зв'язки, а суглоби повинні бути розігріті. Чи допомагають додаткове обтяження для зростання кількості виходів? Є різні рекордсмени, які роблять виходи з величезними вагами, типу 50 кг. Сенс і користь від цього, окрім змагань або медійного розвитку, не особливо велика. А от починати тренування з невеликими вагами до 5-7 кг – то інша справа.
Навіть пару кілограмів на початку корисно, коли ви вже вмієте близько 5-8 повторень. Це допоможе додати вибухової сили, щоб легше закидати себе на турнік і вирости в кількості повторень. Добре підійдуть обтяжувачі на ноги з піском або вага на поясі. Ну і нарешті, як часто тренувати і поєднувати все це навантаження. Звернемося до досвіду найкращих атлетів у цій справі. А також розширену текстову версію цього відео з додатковими поясненнями я опублікую в телеграм-каналі. Там ви зможете обговорити і поставити своє питання з тренувань на турніках, брусах, по схудненню чи набору м'язів у телеграм-чаті атлетів. Я також там відповідаю. Всі посилання у закріпленому коментарі. Доєднуйтесь! Отже, на початку кожного тренування робіть спроби, застрибуючи з землі або самостійно, або роблячи з гумовою петлею, чи на низькому турніку. Далі підводящі, віджимання від турніку, статика, повільні опускання, відпрацювання техніки з резиною. Нам потрібно напрацювати техніку виконання на загальний обсяг спроб. Можна окремо проводити тренування, що складаються суто з напрацювання сумарного числа спроб. Наприклад, беремо 10-15 повторень і намагаємося зробити за певний час, розбиваючи на підходи, поступово збільшуючи цю суму. Якщо ви не робите вихід на 2, то вам варто тренувати вибухові підтягування 2 рази на тиждень з різним навантаженням, легке і важке тренування чергувати. Коли дійдете до 8 повторень, донизу грудей в одному підході, а краще до преса, тоді добре. Також виконуйте віджимання від турніка 3-4 підходи по 8-15 разів. Далі повільні опускання з фіксацією в точці перекидання ліктів на максимальний час 2-3 підходи. І негативні опускання якомога повільніше. На протязі того, як ви навчитеся робити 1, 2, 3 виходи стабільно, тоді зменшуйте кількість і об'єм підводящих вправ, а збільшуйте кількість спроб самих виходів, щоб закріплювати техніку. Коли кількість нормальних виходів стане понад 6-8 разів в одному підході, і це вже з непоганою технікою, то варто відходити від об'ємних тренувань та робити лінійні, тобто по підходам. Робимо 3-5 підходів-виходів на максимум або близько максимуму разів. Чергуємо такі легкі і важкі тренування. З одного боку, робота на максимум призведе до прогресу за кількістю, дасть змогу вам пробити застій. А з іншого, потрібно правильно підбирати навантаження, щоб не перетреновуватись і не загальмувати в прогресі. Не потрібно робити дуже багато максимальних підходів на тиждень, десь 2-3. Коли кількість буде вже понад 12-15 разів, тут потрібно підключати фішки у техніці. Це паузи вгорі, використання невидимої інерції і дугу в корпусі, включаючи невелику допомогу ногами, глибокий хват і так далі. Якщо ви навчитеся напружувати усе тіло, тягнути носочки, і воно буде наче нитка, вам буде легше викидувати себе нагору. Це потрібно, щоб економити сили. У професіоналів це все виглядає непомітно. Для підвищення силової витривалості і збільшення кількості можна робити сети з декількох вправ. Їх я вже залишу у телеграм-каналі у статті. Слідкуйте за оновленнями. Якщо залишилися питання до відео чи побажання по контенту, не соромтеся писати в коментарях. А поки дивіться інші відео на каналі. Підписуйтеся.